Усім привіт, любі друзі. Президент України виступив у Верховній Раді з промовою про так званий план перемоги. І я думаю, що ви зможете ознайомитися з цими основними пунктами десь у медіа. В принципі, вони на щось потрібні і скласти свою думку про це. Також я думаю, що багато оглядачів і фахівців з усього розберуть кожен пункт. І розкритикують так, що там вщент нічого не залишиться після цього розбіру, або оближуть так, що все буде виглядати просто як конфетка, але це не про нас, не про мене точно. Я залишу професійні пункти дійсно там військовим. Людям, які знаються на тому, що відбувається в державі. Я не знаюся так, щоб виносити судження, якісь безапеляційні, і не буду цього робити, я е, хотів, в принципі, це відео записати ще до виступу президента. Але, в принципі, байдуже, е, ми побачили, в принципі, ці пункти, які я прочитав, як і ви всі, напевно, хто цікавиться, вони доволі логічні. Питання про те, наскільки вони реалістичні, ось це головне. Ну, принаймні, знаєте, до виборів у Сполучених Штатах ми точно не будемо знати ступінь їхньої реалістичності, бо Трамп це одне, це Путін, це абсолютно інша картина світу для нас і для Європи, в тому числі і для НАТО. Ну а Камала Харрі — це набагато більш прогнозована історія, Я думаю, і з таким з моїм прогнозом на збільшення. Підтримки України. Ну Бо не через те, що там Камала війнічіша за Байден, хоча, може, і так, тут і Вік, і те, що вона прокурорка. І те, що вона, я думаю, бачить російські впливи на вибори і на підтримку Трампа. А ще я думаю, що просто Путін примусить Сполучені Штати до більш рішучих дій, до надання дозволу на далекобійні засоби. Ну власне, те, про, про це теж у плані перемоги йдеться. Про членство в НАТО, це теж тут багато що залежить від е, власного президента Сполучених Штатів, хто яким би він, він був не був, але Трамп точно не запропонує Україні членство, тощо. Тобто зараз ми просто це е, вислухали, прочитали, е, усвідомили, розкритикували, похвалили, в принципі, і на даний момент е, нічого е, з цим не зміниться. На фронті залишається дуже складна ситуація. Ворог тисне, ворог, ну ви теж усе це знаєте. Надіюся, від нормальних військових оглядачів, а не від самозванців якихось. Я хочу додати лише таке враження, яке не залишає мене давно, вже ну, місяцями, може, роками вже. Ну. Перше, я хочу сказати, ось напередодні виступу президента, десь там був витік, я не знаю, може в західних медіа, може десь, а потім він був підтверджений офісом президента, що західні пара конкретно, ні, американці, причому американці представники Американського чи там уряду, чи конгресу чи сенату, але представники обох партій американських е, тиснуть на Зеленського е, з тим, щоб він знизив. Е, Призивний вік е нижче, ніж е 25 років. Ну, я думаю, що вони е взагалі вважають, що там має бути 18-19 років, але в нас чомусь е кажуть завжди, завжди про 20-25 років. Ну, неважливо. Коротше, зниження. Призивного віку з тим, щоб посилити військо, бо це важливо для тих, хто нам допомагає. Важливо бачити нашу волю і наш потенціал для спротиву. І відразу ця новина була від влади подана таким чином, що на нас тиснуть, але президент стійко захищає наш генофонд. Ну, це я вже цитую попередні всякі вислови щодо цього: представників, там, президента в Раді, депутатів, що наше головне головне задання це збереження генофонду. Знаєте, це не перекладається на жодну мову світу насправді, тому що це. Незбереження генофонду і війна це як, знаєте, СРЕ з квадратним. Це ніяк, ну, тобто війна це не про гуманітарні програми, це про щось інше, про існування держави. Тому я декілька разів із західними партнерами, представниками наших партнерів, розмовляв. Вони всі про вони всі все розуміють, їм теж. Не хочеться, щоб Україна воювала, не хочеться, щоб чоловіки, жінки гинули і військові, і цивільні. Вони нормальні люди. Просто вони кажуть, що якщо Захід не бачить політичної волі, волі суспільства до захисту, тобто ну, збереження найбоєздатніших чоловіків під час війни, це точно не вказує на те, що ми для них. Для західних партнерів, э, західних партнерів, що ми хочемо битися серйозно, довго і налаштовані там не здаватися. Це каже про щось інше, а саме про популізм, э, який існує, на жаль, в нашому політикумі. він нікуди не дівся і він продовжує панувати. І э, ці постійні як мантри, як э, э, якісь. Э, я не знаю, релігійні речі, які повторюють, ми не дамо знищити генофонд на нації, ми не дамо призвати людей молодше за 25 років. Ну, по-перше, хто хоче, той ідеї вже давно пішов, і багато добровольців молодих із 18 років. Тобто, законом це дозволено, це чоловіки, це люди, які вміють абсолютно, які мають абсолютно всі права і мають абсолютно всі обов'язки, як і інші. І е, це ці знову ж таки брехливі мантри про те, що там це генофонд, а що 26 років це не генофонд. А що людина там в 45 років не може стати татом, або не є татом, і в 25 може бути татом, і навіть 18. Тобто різниця в тому, ну, грубо кажучи, скільки, е, скільки е, там, е, не знаю. Зморшків людині чи що, чи стан його тут є головним є стан здоров'я і придатність. І це цілком стосується чоловіків будь-якого віку. І якщо людина непридатна, то вона непридатна. Якщо придатна, то придатна. І е, від окремо відокремлювати від суспільства окремо категорію населення, населення, яку влада, так піклуючись, про майбутнє, зберігає, ну цього не було в історії жодного разу ніде. Абсолютно жодно. Я навіть шукати не буду. Такого не може бути, тому що не може бути ніколи. Це абсолютно наше українське явище, це наш внутрішній популізм, який керує країною і насправді замість е і офісу, і президента, так, якщо широко брати і опозиції. Вони, вони всі е живуть пропозицію, зараз теж додам живуть в парадигмі е боротьби за голоси на виборах, яких може цілком не бути через те, що ймовірність ну, програти війну. Ну, зокрема, не долучаючи до неї найсильнішу частину, чоловічу частину суспільства. Ну програти війну, війну тут набагато простіше, ніж виграти. <клес> <клес> Я останнім часом декілька разів бачив. Ми ви теж бачили інтерв'ю на різних там, платформах, різних медіа військових, які кажуть, треба знижувати призивний вік. Треба знижувати призивний вік. І це кажуть і військові, які народними депутатами, там неважливо навіть від якої, партії, від якої партії це є, це кажуть командири, кажуть комбати, кажуть, ну багато хто каже, а крім а, політиків. А, причому тут така парадигма: а, Значить, а, а, що а, влада постійно каже: ми вам гарантуємо, що ви не будете воювати молодь, молодь бухає. Молодь вигадує собі там відстрочки. ну Тобто класно, супер, гуляємо, ми діти, можемо собі дозволити, там, нас держава оберігає, вау! ще, ще по одній нам, ще дві, дві, два пива, будь ласка. І е, ми це бачимо все на вулицях. Е, це результат е, такого дивного ставлення, коли кажуть е, молоді, не готуйтеся, не вчіться, коли не організують там, може десь організують, я про це насправді не чув. Е, табори для підготування там молодих людей. Е, бо все одно призивний вік е, буде знижений. Це не те, що хочу я, або там Зеленський, або опозиція. Насправді ніхто не хоче. Але це даність. Це інакше просто Росія переможе. І приховувати це, і як вже повторив повторив, це я хочу на це звернути увагу, президент України, що можемо закінчити війну на 25-му році. Це. Ну, я вважаю, що в принципі це нічим не відрізняється від там, кінця війни за 2-3 тижні. Ну, лише просто рік, так тут не тиждень, тому що не можна, не можна гарантувати нічого. Ну, в першу чергу через вибори в Сполучених Штатах. А далі я навіть розповідати не буду. Це зрозуміло, якщо головне невідомо. То пощо по що, тут робити припущення про інші речі, які від головного залежать? Просто немає нелогічного ніякого сенсу, є лише популістичний сенс, і в популізмі на жаль опозиція. Я тут не, не беру опозицію, таку, як Ригі, колишні там або зрадники якісь. Я про позицію патріотичну, вона теж тут не відстає. Я, м На жаль, чомусь вона тут. Вона дуже-дуже потужно критикує владу за все. <кій> Навіть напередодні звернення є зеленського. Там вже дописи відео, ось він прийде до Ради, бойгуз, ми його тут в Раді там, немає трансляції. Прямо чому це цензура? Ми в Раді його там допитаємо, ми його поставимо на місце. Нібито, знаєте, ніби, ну я перепрошую, а, але це. Державна персона. Я не є фанатом Зеленського. Це ж, це ж точно. Але ну, я ні в кого не можу бути не, не тільки його фанатом, а просто навіть навіть прихильником його. Але так поводиться до президента і таке писати, говорити. Ну це я не знаю, бери, цитуй, просто російській пропаганді дуже просто працювати з таким. Вони кажуть, ось Україна в Україні розкол, в Україні всі пересварилися, і брати просто цитатами про те, що Зеленський це такий самий Путін. Ну те, що треба західним партнерам Путіна, щоб сказати, це все. Ну просто брати посварилися їхні там між собою. Якісь там. Не треба лізти, треба припинити підтримку. Зрозуміло, що Україна. Ну і все, зрештою. І ще, ось, якщо влада просуває такий наратив, що е генофон поїде на шашлики, він не буде воювати ніколи, ми вже десь це чули да? і бачили, чим це все продовжується, а то від опозиції, патріотичної частини опозиції. Лунає постійно а, про тези про обов'язково гарантовану демобілізацію. А не за станом здоров'я, вона має бути, це тут немає чого обговорювати, а просто. Тобто, кожен військовий має знати чітко, коли він закінчить службу. І на цьому граються, це просувають активно а, представники позиції. Вони опікуються військовими, військовим дійсно важко. Але все ж таки, навіть якщо ви дуже хочете допомогти військовим, і це не політика, не популізм, то навіщо брехати? Бо поки війна йде, жодної демобілізації за терміном не буде. Ну просто не буде, і все. Цього не може собі дозволити держава, яка з одного боку звільняє від військового. Обов'язку в мільйони е, боєздатних сильних чоловіків, найсильніших, а з іншого боку, е, гарантує, хоче гарантувати е, звільнення. Там, за певний термін військових відслужив. Такого не може бути. Тобто ми ні звідки заміну їм не візьмемо. Це все розуміють військові, тому що і тому вони самі цю, ну мало хто з них каже, бо ну, розумні люди все розуміють, що ну, таку систему неможливо просто впровадити, тому що вона не працюватиме. Поки немає а, такої кількості людей підготовлених, які можуть а, цілком нормальну ротацію, ну Но вона є, але вона дуже зараз ускладнена. і Всі знають, як втомлені, як важко. І в мене є друзі. І у вас у всіх є, як важко на фронті зараз. але Е, ну, не може так бути, що е, ось на фронті така ситуація, немає резервів е, навчаних. І командир такий так. А сьогодні у нас за графіком е, значить, е, звільняються ті, ті, ті. А хто е, прийде на їх місця, ми не знаємо хто. Ну, в, ті на шашликах, ну, в сенсі, вони молоді, їм сказали гуляйте. От, це абсолютно обидва популістичні. Гасла, вони протиречать не одному, протиречать логіці, протиречать реальній ситуації, вводять в нерозуміння, м'яко кажучи західних, західних партнерів, які з одного боку чують про війну за існування держави, про екзистенційну війну, якою вона є насправді, і про геноцидну війну. З іншого боку, чують оце все ну, абсолютно популістичне. Насправді, і досі жодного заклику і, і зараз не було. Ані від президента, ані від лідерів опозиційних, там рухів патріотичних, немає на ну, увазі таких прямих до на, мобілізації всіх, ну хоча б на рівні закликів. Ми кажемо, що там Путін не хоче мобілізації. Ну, зрозуміло, у Путіна гроші є. У Путіна воюють терористи, там інша абсолютно мотивація. А в нас, в наших політиках, ми не чуємо прямих закликів до молоді, до інших людей, до офіцерів там запасу, Йти, Тобто вони йдуть. Люди йдуть. Це буде брехнею сказати, що мобілізація саботується, що не працює резерв плюс, там інше ВЛК. або Це вони працюють. Просто я не бачу такого. Знаєте, ось у нас усі люблять себе з Черчиллем, з Черчиллем порівнювати. А Черчилль правду казав е, британському народу. А чому наші політики? Неважливо хто, ну, в першу чергу влада, в другу чергу опозиція, якщо вона е, вважається е, патріотичнішою, е, і більш пов'язаною з військом там, традиційно, там, люди, які перші пішли, вони типу, не голосували за Зеленського, вони голосували не за Зеленського, вже байдуже насправді за кого. Бо, Ну, Ми в ситуації в інший зараз. А, ось. Чому вони прямо не кажуть правду, що доведеться служити всім а, здоровим чоловікам. І, звісно, зрозуміло, що з 18 до 25 років без цього резерву а, нічого не можна. Ну, будь-який командир скаже: неможливо воювати. Це факт. Це все це решта брехня. Так само. і... А, з демобілізацією за терміном служби. Цього не буде. Я не політик, я вам гарантую, цього не буде. Ну, допоки є е, поточний стан подій. А мобілізація буде. І партнери дотиснуть. Якщо я не розумію, навіщо взагалі це в публічний простор випускати, що на нас тиснуть, ми чинимо спрот, захищаємо наших людей. Ну я вже не буду тут банальності казати, для кого, щоб вони в армію Росії на Польщу пішли. Бо тоді мобілізація буде такою, що ніхто не позаздріть. Всі згадають і ТЦК, і будуть згадувати, як, як класно було в Україні, але її вже не буде. Ну, Це такий чорний прогноз, це не прогноз, це просто варіант, який треба теж розглядати, якщо ми в тверезому стані, якщо ми не таким чином розхитуючи суспільство непередодні виборів, які не існують. Доведемо суспільство, ну я маю на увазі публічних осіб, політиків до стану непритомності, до стану постійних надій на швидке закінчення війни, тож можна не йти ховатися, можна спокійно там втікати або, там, не знаю, не планувати служити. Ну не знаю, я вважаю, що брехня взагалі ні до чого позитивного ніколи не призводить, він призвести не може. Тому я закликаю і в першу чергу владу, а в іншу чергу опозиційних діячів казати людям правду. Приділяти увагу в першу чергу не боротьбі одне з одним, не бруду, які можна вилити, а можна вилити 100%, там є за що. І я можу про це говорити там добу, про недоліки влади тощо. Але я перепрошую, ми в одній країні живемо. Виборів не буде. Треба виходити з ситуації, яка є. Так, потрібний потрібний уряд національної єдності, але я е, бачу, я бачу нинішнє ставлення наших політиків, е, нинішнє гайпожерство, бажання лише е, кидатися на брудом одне в одне. Я не розумію, як вони можуть бути частиною уряду національної єдності. Ну, то, або треба притомних політиків зібрати а, і говорити з ними. Бо те, що я бачу в публічному просторі, це істерики, це напади, це критика. Ось пам'ятаєте. Ну, пам'ятаю, і що я що там живу. Ми живемо зараз і завтра. І дай Боже, будемо жити там за рік інший рік. А в минулому ми не живемо, це контрпродуктивно. Це не треба. Ми всі все знаємо. Тут дурнів немає. Але є е, люди тверезі, а є ні. І ось цю нетверезість, цю наркотичну залежність від популістичних гасел треба припиняти. І влада, і опозиція мають припинити давати нереалістичні відцінки, мають припинити висувати нереалістичні ініціативи, мають сказати правду, мають закликати нарешті і сказати, що ця війна, не чекаючи на те, коли ворог підійде ще ближче, до міст, до великих тощо. Це система праці має бути. Тоді він і не дійде до цих е, міст. Якщо системна праця буде, якщо в нас працюватиме е, е, спільний е, моральний дух, якщо ми будемо підтримувати не ухилянтів, а тих, хто йде в добровольцям, якщо ми скажемо чесно, молоді, готуйтеся до війни і навчайтеся на дронах, навчайтеся, що вам подобається на танках, ви будете воювати, а не казати, ні ні-ні, ніколи ну і там десь лунає на шашлики, на шашлики. Ну а чого, якщо не шлики, чого там, кудись йти, Навіщо готуватися, якщо шлики? І тут навіщо думати реалістично і мати реалістичну картину світу, якщо представники опозиції кажуть, то ось ну, звільняти військових за терміном служби, чого не буде. І сирський це знає, і міністр оборони будь-який знає, зна знатиме це. І будь-який відповідальний чиновник знає, це нереально в умовах такої війни. Нереально, це не позиційна якась війна, яка там охоплює якийсь регіон. Ну треба вже як, якби переселитися у 24-й рік і думати про 25-й рік, не, як про рік, коли там Дід Мороз щось принесе. Дід Мороз може, дід Мороз може лише з Москви щось принести нам, і це не добре буде. А нам э, треба боротися з популізмом, треба відписуватися від політиків, які гайпують. Це треба не підтримувати і вимагати не підтримувати брехню і маніпуляцій, а вимагати від влади, від усіх політиків, публічних осіб правду. Ну чому ж ви не кажете, що е, ніколи не будуть звільняти з армії просто так е, не поста не це здоров'я? Ну чому ви не кажете, що все одно служитимуть е, служитимуть, е, має служити молодь? Чому ви брешете? Кому ви брешете? Навіщо? Де ці вибори? Хто в них братиме участь? Не на що ви розраховуєте це для на мій полі, це божевілля. І це якщо ці люди конкретно вони не божевільні, але вони вписані в систему, в якій інакше поводиться неможливо. І в них автоматично це все виходить як дихання. А як дихання має виходити правда з вуст людей, які відповідають за свою країну, і дійсно за неї переживають більше, ніж за своє умовне, дуже політичне майбутнє, яке залежить у тому числі від того, брешуть вони зараз чи ні. Дякую вам за підтримку, за донати, за репости, за коментарі, з яких я дуже багато що беру, чого беру. Бажаю вам стійкого, оптимістичного настрою, але не бути не тверизим і рожевим, бо рожеві окуляри завжди, як я кажу, це від крові своєї чи чужої. Дякую, залишаю цей світ до вашої, під вашим наглядом. <гладнання> ось бо ви того варті.